Ай, красота, ты шо, ты шо. Чи ми закармлюємося? На варі кукурузи тут, як бачите. Хоча мурчика когось побачимо, може підійде. Бойли. П'ялись також двоєчку, ну так, для привлікання рибки. Щоб бачив, що там щось діялось. І це ми гарненько зараз вимішаємо. Бачимо, так у нас така красота виходить. Бачимо, що з того вийде. Ми будемо кормитися. Всім привіт. Просто треш-контент. Холодіна просто конкретно. 2 градуси було у 6 часов вечора. Ой, кажу, 6 часов вечора, 6 часов ранку. У нас 2 градуси було. Виїжджали з дому, з Варшави. То було десь, показувало у нас 12, поки сюди доїхали. Ну, цей перепад такий, конкретно 2 градуси. Просто холод. Неймовірний. 2 вересня. Це капець просто. Геть. Не весело. Так що варимо зараз кофійок якийсь. Заваримо, поп'ємо кофійка. Вже закинули, закормилися. Це цей ставочок, де ми все де все почалося із цього ставка. Де все почалося з цього ставка. Перва моя 12-ка тут була. Да, і мій бікфіш тут був 14. Да, звісно, красота. Ну, сьогодні зустрінемося на ніч. Може щось вийде, похолодало, температура, звісно, спала. Побачимо, що у нас вийде. Ішла покльовочка, та ти ж кардос. Дальняко. На флет. На флет? Да. Щось дальняко? Ага. Ти шо, ти шо. Так, у нас тут вже сонечко вийшло. Поняв, що случилося. А чо, сигналізатор не сработав? Ну, почав поработати, тоді почав сигналізатор робити. Моя чувствительність настроїв. Може і так. Що таке? Сход? Угу. Оце туди ігралися. Та ти що? Ну і що? Буває і сходи. Перша покльовка, ні, друга покльовка за цілий день. І що там? Та я кастрюшка. Може бути. Щось давало такого, а тепер що-то встало просто і все. Ну, так, крупна риба таким не займається. Да, просто лежав собі десь віддільно, да, і він клюнув. Да, дивши не робити, муляк який. Давить на дно. Да, давить непогано. Фідер. А сонце пече просто треш. Ти що, а 2 градуса було зранку, да? Да. Просто капець. Диви, тупо не можу підняти, як ріки. Вода вже холодніша стала, вона вже все. Так. Да. Вже. Вже лимо. Вже лимо натурі. Тобто знизу не хоче вставати. Чешуйте ти по-любому. Ти думаєш? Угу. Це вони тут так давлять. Ти що? Ні, не тішу. Ні? Що можна брати? Тут. О, та ще й непоганий. А, ноги пожалив, то кропива там, ти шо? Нормальный такой? Да чё?
что ты сказал? Я бы не сказал, что мой. Не, ну вы не великий, ну и не маленький. Фух, да, стільки борьби було і стільки ожиданні на нього. Ожидання ніякого не було. Ожидання не було скільки? То стільки ж ми ждав, я про це говорю. Так? А. Ну, ждали, то ждали. Що ти скажеш, скільки? Не знаю. А, та такий, 4, я думаю. А, десь 4500. Ні, 4. 4? Да. Та за ручками бери би. А, тут все. Одна та я не. Що? Не фіксірує? О. 5690. А я тобі що казав? Ну. 4200. Полтора чотири сумки? То да. 4200 і 4300 буде. А диви, не хочеш випускатися? Ох, звірюга, що робиш? Ти що? Уставший такий. Ладно, випускаємо, будемо мучити. Перезакидаємо і йдемо далі. Може щось буде, не знаю. Валю під остров. Просто на всю силу. Дистанція трохи є, але не знаю. Покливок поки немає. Ну що сказати, просиділи ми цілу. Вчора був один короб. Ціла ночь. Ну як, позакидали, все нормально. Закормили все. Виходи, звісно, були. Покривок взагалі не було, не знаю. Або переміна по просто погоди чи ще щось. Ну, ульотно, виходить. Зранку у нас виходить 3 градуси тепла, а в день було 24. Може, із-за цього, не знаю. Іспаріння дуже велике, бо вода охлаждається. Побачимо, ще посидимо. Часика 3-4. Може, щось і вийде в нас. Як кажуть, спасти цю рибалку. Надіжда завжди вмирає останній. Що там, старий? Короб. Якась кілуха. Опа! Але якось він странно клюнув. Він на мене пішов, поняв? Диві, вони коло берега виходять. Де він є? Кілюшка якась. Та де більше? Ну, двушка максимум. Ну, невеличкий, невеличкий. Ну, хоч щось вже, як кажуть, напослідок. Та дай спокій. Твій любимчик? Та піднімай його. Вискочив із-под сока. Але красивий. Огонь! Опа! То давай його тут, щоб в мат уже не ложить. Ага. На дворі не так і жарко. Ти що, ти що? Було на гріб на себе. Диви, який чистий. Да. Вообще губи огонь. Плавав собі, плавав. І ці, прикинь, дві цих на фідер. Сьогодні дві рибини було тільки на фідер. Ага.
Ні, такий хороший. Та торпеда така, ти що? Нема менше. А двушка десь. І чо? Обчорів. Але двійкін білий викупаєш? Угу. Інтересненький такий. Чому щось розказуєш? Каже, хлопці, їдьте вже. Собирайтеся, їдьте вже. Їдьте додому. Так, да, їдьте додому. До жінки, до дітей. На, випускай. Пішли, я випущу, я так-то і все. Давай. Щукай. Щукай, да. Хай пливе щучкою. Щоб я зараз тут щучку не поплив. Давай, треш-контент. Ох, його дам, чесно. Ти не хорошо так стар. Та ти його так, не боком, а рівно кидай, головою донизу. Во, все. Що, старий, собираємося, заканчуємо. Да. Нашу сесію на сьогодні. На сьогодні це... Ні, ну з тим ставком вже будемо прощатися. Так, да, з тим ставком треба вже закінчувати. Тут же сезон закінчився. Все, щось він тут не хоче брати. Да. То його щось жара прибила, це холод прибив. Вода сильно жорстко впала, може і до цього хтось. Може, так. Да. Добре. Підписуємося, ставимо лайк. Готуємося до слідуючої.